1 січня 2022 року в Україні набув чинності закон про основи національного супротиву. Відповідно до цього закону в кожній області України сформували бригади територіальної оборони. Про це розповів на брифінгу в прес-центрі Закарпатської ОДА командир військової частини А-7029 підполковник Юрій Богдан. В нашій Закарпатській області сформована 101 окрема бригада територіальної оборони та 7 окремих батальйонів територіальної оборони. По одному батальйоні, по одній окремій військовій частині в кожному районі, а також одна окрема військова частина, один батальйон в обласному центрі в місті Ужгороді. Кожен батальйон нараховує близько 50 військовослужбовців. Раніше склад окремого батальйону налічував всього 2 військовослужбовці. Наразі продовжують набір на контрактну військову службу в усі райони. Кожен батальйон та управління бригади в місті Ужгород. Тому запрошуємо всіх охочих громадян, військовозобов'язаних, резервістів, хто має бажання долучитися до проходження військової служби за контрактом в лавах і в складі підрозділів військових частин територіальної оборони. Військовослужбовці набирають за різними напрямками та категоріями. Передбачається проходження служби за контрактом як солдат-сержантів, так і офіцерів запасу. Надають перевагу солдатам-сержантам, які проходили військову службу військової категорії від 35 до 55 років. Одною з основних вимог, яка стоїть перед кандидатами на військову службу за контрактом підрозділів територіальної оборони, це є задовільний стан здоров'я. Тобто кандидат, йому надається перелік документів, які необхідно зібрати стосовно стану його здоров'я. Ці документи погоджуються військово-лікарською комісією. Після цього, в разі погодження, кандидат проходить медичну комісію в гарнізонному госпіталі в нашій області. Такий госпіталь знаходиться в місті Мукачево. Після проходження медичної комісії і отримання довідки, в якій підтверджено, що цей кандидат є здоровий, стан здоров'я його задовільний, придатний для проходження військової служби за контрактом, проходить подальше вивчення і подається на призначення на відповідну посаду, яка відібрана за тим чи іншою військово-облікової спеціальності, за якою він попередньо проходив військову службу, навчальні збори або підготовку. Що стосується офіцерів запасу, то на посади офіцерів запасу ми приймаємо на військову службу кандидатів, які проходили в минулому військову службу в лавах Збройних сил, в складі підрозділів Державної прикордонної служби, Національної поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії, які перебувають в запасі, можуть бути пенсіонерами, якщо їхня вікова категорія не старше 55 років, і відповідно так само йдуть вимоги по стану здоров'я. Про проходження служби в військовому резерві розповів командир військової частини А-7080 майор Олександр Чуйко. На цей контракт мають право всі громадяни України, включаючи і жінок, віком від 18 років, які навіть служили в армії, до граничного віку, це до 60 років дозволяє. Ну так, щоб підписати контракт, це теж 57 років десь повинно бути людині. Навчання проходить за предметами тактична підготовка, вогнева підготовка, інженерна підготовка, військово-тактична медицина. Вимоги такі самі – задовільний стан здоров'я та довідка про несудимість. У військовому резерві людина може займатися підприємницькою діяльністю та мати іншу роботу. В разі проведення зборових заходів та стрілецьких днів її будуть залучати до навчання.